всім ще раз добрий вечір. Це ток-шоу «Мир чи війна». Юрій Бібі, Катерина Лисенко в цій студії. Дякуємо, що ви з нами. Це правильний вибір. Сьогодні дуже серйозна тема. Говоримо про комуналку, говоримо про тарифи. Битва за комуналку, за що ми платимо? Така тема. У нас сьогодні пан Юрій Камельчук мав слово до реклами. Пане Юрію, от давайте завершимо вже, зокрема, те, що стосується там електроенергії, тому що ви сказали про те, що не факт, що в цьому році електроенергія, ціна на електроенергію у нас зросте. Хоча ми зворотні чуємо і від міністра, і від НКРЕКП. То зросте вона чи не зросте? І давайте до конкретики звернемось. Наскільки в такому разі вона може зрости? Дивіться, зросте чи не зросте буде залежати від рішень Кабміну. Якщо знайдуть гроші, щоб закрити ту різницю, якщо вона навіть виникатиме, тобто не підвищувати для населення основного споживача, то втримається. Наскільки може зрости, якщо не втримається і не знайдуть можливості, мій прогноз не більше 10-15% в цьому році може піднятися. Так? Якщо ми говоримо про тепло, там інший прогноз, тому що справді органи місцевого самоврядування можуть встановлювати свої тарифи, і там може бути і 30-40%. Якщо ми говоримо про воду, то розуміючи стан інфраструктури по Україні, він дуже різний, але переважно є зношений, то так само споживання, вартість швидше за все виросте. Я думаю, що 20-30% теж цілком реально. Але нехай мої прогнози не справджуються і підняття не відбудеться. Проте я ще раз повторюю, для чого треба. Якщо з модернізацією водоканалів, якою ми могли почати набагато раніше в Україні, я не погоджуюся, що зараз треба різко підіймати, знаєте, треба місцевій владі знайти власні кошти, запозичити кошти за невелику суму, і це цілком реально. Є фонди, які надають відповідні гранти, є фонди, які допомагають знайти дешеві дуже кредити в Європі, і це можна розтягнути на 20 років, так що тариф для людей не зросте при модернізації водоканалу і теплокомуненерго. Що так, стосується... це нормально скинути все на місцеву владу і вмити в руки? Чому це значить скинути? Чекайте, перепрошую. Чия інфраструктура конкретної громади, вона нею користується? Хто там керівник? Конкретні керівники громади. Вони мають приймати ці рішення. Якщо в них є повноваження і до них приходять кошти, значить вони приймають рішення, як розпоряджатися. Чи кудись виливати в повітря, спалювати, чи виливати воду, якщо протікають труби, чи направляти на модернізацію. На модернізацію треба направляти влада, давно. А центральна влада що, самоусунулась, чи що? А навіщо нам тоді міністерство? Навіщо приймати загальний бюджет, якщо ми не впливаємо на це? До чого тут самоусунулось? Я ж не кажу про те, що влада логічно, щоб була якась державна програма, і ми вирішували не лише дорогу будувати, але і те, що під дорогою. Державна програма енергоефективності. Більш того, зараз я можу помилитися точно, здається, Мінрегіон отримав додаткову можливість для на 400, здається, якщо, ні, пробачте, напевно, 250 мільйонів доларів на заходи по енергоефективності. Вони будуть направлені якраз на модернізацію будівель. Чи цього достатньо? Ні. Там хоча б в разів 50 треба збільшити цю суму, тоді Україна відчує цю модернізацію. Але це можуть робити і окремі громади, подаючи заявки на фонд енергоефективності. Він маленький, я згоден. Але існують міжнародні організації, до яких можна подати заявки і отримувати це фінансування. І в нас є проблема. Пробачте, що так складно і довго. У нас є проблема. На місцях, на жаль, багато людей не зацікавлені цим займатися, немає підготовлених фахівців, які пишуть ці проекти, або навпаки зацікавлені тримати високу ціну, тому що їм відкати приносять. Конечно. Більш того, 2 роки тому я з юристами отримував інформацію про державні університети. Я вже звертав неодноразово увагу. Там знову треба зробити аудит. Яке обладнання, за якою ціною закуповується газ, як змінюються умови договору, який заключено з тим, хто переміг в тендері. Тому що вони дуже часто... Я тільки це і чую. Треба зробити, треба проаналізувати, нехай би все було прозоро і так далі. Дивіться, тому я звернення надсилаю, але більшість це питання до правоохоронних органів. Поясню чому. Тому що якщо йде безпідставна зміна ціни, то це перевитрати державних, в тому числі, коштів. Чи окремого міністерства, чи окремого підприємства. Залежно, яке працює. І завершу просто, так? Дивіться. Держава повинна точно втручатися в цю ситуацію, якщо не справляється на місцях. Для того існує Кабмін, для того існує система покладання спеціальних обов'язків, яка покриватиме цю різницю. Для цього існують якраз ринкові, чи, скажімо так, державні інструменти впливу, як вийшло в цьому році на стримування ціни на газу. Коли виставили прайскеп, тобто верхню ціну, і сказали, вище цієї не підіймаємо. Дякуємо, почули, зрозуміло. Пане Олексію, дуже багато наговорено. Я єдине
от розумієте, можу сказати, в чому підтримую, що якщо там власникам теплокомуненерго, водоканалів є, або ОМС, ну, органи місцевого самоврядування, безумовно, вони мусять займатися своїм господарством, але це абсолютно не значить, що держава має усунутися від цього. І, як на мене, величезна помилка була, вона давно, 10 років зроблена, бо державна програма модернізації теплокомуненерго була прийнята в 2009 році нашим урядом за моєю ініціативою як міністра. Саме державна програма. Потім прийшли якісь ліберасти, ліберали, і сказали, ні, нічого нікому не треба допомагати, самі впораються. Орган місцевого самоврядування зараз буде займатися своїми проблемами, а є велика халепа інша. От там є у нас, дивіться, 24 представника різних регіонів. Да? Вони живуть в якихось багатоквартирних будинках. І їм сказали, люди, це де-юре ваші будинки, ніхто вам нічого не винний, ви там самі проведіть якісь збори і спробуйте взяти в кредит, фонді енергоефективності. Він дав за 2 роки чи за 3 2 кредити на всю Україну. Воно не працює, не буде працювати, розумієте? Там механізми не працюючі. Так, і саме тому, нема питань, що тут апелювати. Вон Андрій сидить, він це знає. Розумієте? І тому ці всі правильні теоретичні речі, вони ж не працюють на практиці. А зараз ми з вами мусимо дати відповідь людям, що їм робити цієї зими. Абсолютно. Бо пан Герус зманіпулював. Яскравий приклад. Чернівці. 2 дні тому там на 70% підняли. На 75% зріс тариф на тепло. Був 28 гривень на метр квадратний, став 55 гривень на метр квадратний. На метр квадратний. Порахуйте, скільки ви будете платити. І так буде в кожному місті. Микола, я телефоную в Одесу, рідну, да? Маму. Запитую директора теплокомуненерго, шановну людину, розумно. Як в тебе стиш? Який... Речі, в Одесі, Олексій Юрійович, от ви сказали, що це комунальна, в Одесі ТЕЦ. ТЕЦ державна. Належить державі. Да, держава, а вона її порахувала... не, держава її не модернізує, да, і не, да, передає місту. Абсолютно вірно. ТЕЦ державна, але тепло дає в Одесу. Одеса теплокомуненерго рахує зростання на 46% тепла. Я телефоную в Київ Пантелєєву. Петро Олександрович, як у вас? Мінімум 45% зростання буде при цій новій ціні на газ. І так буде по всій Україні. Повірте тобто мені. На місцях, якщо не центральна влада, то на місцях так? А та центральна влада, коли зрозуміла, що вона облажалася. Вона зрозуміла. І НКРКП прийняла рішення всупереч закону, до речі. Давай ми передамо всю цю байду туди на місця. Хай вони тарифи самі собі встановлюють на місцях. І відповідно відповідальність. Це політичний крок. І останні 2 слова. Дивіться, в чому трагедія ситуації. Валентин правильно сказав, що за останні 5-7 років позростали тарифи на газ шалено, на електроенергію. Бах! У нас НАК «Нафтогаз» раптом збитковий, 17 мільярдів збитку. Бах! У нас «Укренерго» збиткове, 27 мільярдів збитку. Бац! Всі там «Енергатом» збитковий. Тобто люди вже шаленіють від цих тарифів, а підприємства вимагають, давайте ще, нам грошей не вистачає. І ось тут головне питання, хто за це має відповісти? І де гроші, Зіна? Да. Зіна, де гроші? Да, дякуємо. Ну, я можу, от я, знаєте, це ключове питання. У нас, якщо говорити і про ціну, ну, от розділити. Перше, я так розумію, що в другій частині програми ми будемо говорити про якість мереж, про те, що відбувається в багатоквартирних будинках. Зараз ми про тарифи, чого чекати? Чи дійсно... зараз на містах будуть підвищувати. Чи дійсно зараз на містах, як у Чернівцях, наприклад, і так одним рішенням вирішать, що буде на 40%, на 50%, на 70% дорожче тепло? От, я вважаю, що ми маємо починати розглядати це питання. З головних питань – питання ціни на енергоносії. Перше питання – це ціна на газ і на електричну енергію. Я ще раз наголошую, про що я сказав на початку програми, ніякого відношення до економіки це питання немає. Тому що при такій ціні, ну скажімо, на газ, як демонструється останні декілька років, коли ми не враховуємо газ, ціну газу власного видобутку, то «Нафтогаз», про що тільки що сказав пан Кучеренко, мав би бути суперприбутковий, а він демонструє багатомільярдні збитки. Якщо говорити про електроенергію, у нас країна, яка має величезний профіцит, начебто,
енергогенеруючих потужностей. У нас є «Енергоатом», у нас є «Укргідроенерго». Як вони можуть при таких цінах, які вищі, ніж в Європі, демонструвати збитки, ніякого відношення, ще раз кажу, до економіки це немає, навіть до елементарної арифметики. Нам багато років говорять, що ми маємо переплачувати за газ, тому що це така мантра, тому що це дає нам енергонезалежність від Російської Федерації. Ми таким чином купуємо газ у європейських прокладок, переплачуємо за цей газ, і це називається, за це платять українські споживачі, за амбіції окремих політиків і за ці політичні мантри, але це економіка, і ці гроші кудись попадають, як говорив Бендер, якщо по стране ходять денежні знаки, значить, де-то вони скаплюються. Тобто, відповідно до цієї ситуації, ніхто відповіді на ці питання не дає. Коли депутати підіймали питання, що начебто з'явився профіцит у «Нафтогазі» там біля 70 мільярдів гривень, ви зараз бачите, що це питання тихо воно розчинилося. Змінився Коболєв там захищають посли. Де це бачено, щоб керівника державної компанії, української державної компанії, захищали пошановні посли країн G7? Ну це взагалі за грані розуміння. І таких питань дуже і дуже багато. А відповіді ми взагалі не маємо. На сьогоднішній день комунальні тарифи – це ніякі не тарифи, це опосередкований податок з громадян, який взимається за вказівкою Міжнародного валютного фонду. Коли ми говоримо про те, ми ж постійно говоримо, що давайте відштовхуватися від ціни газу власного видобутку і від того, що якщо ми можемо транзитувати російський газ, то чому ми не можемо купувати напряму, і росіяни платять нам за цей транзит, так, він зменшився, і це окреме питання, хто за це повинен відповідати, за такі дії, це політичне питання. Але якщо ми можемо брати в них гроші за транзит і прокачувати їхній газ до Європи, чому ми не можемо купувати напряму їхній газ для того, щоб наші споживачі платили менше за комунальні тарифи? Таких запитань дуже і дуже багато, відповідей немає. Тому все останнє, якість мереж, там, енергонеефективність наших будівель, це питання похідні від того, що у нас політика домінує над економікою. Зрозуміло. Пане Пензе, скажіть, будь ласка, дійсно, як таке може бути? Люди біднішають, платити нічим, фактично є борг там понад 80 мільярдів, компанії збиткові, і у всіх все гаразд. Третя весна минула, ніхто в в'язниці не сидить. Плати більше, тому що нам нема чим покривати. Як таке можливо? Я, напевно, давайте повернуся з того, що ми почали. Пам'ятаєте, ви показали прогноз Міністерства економіки з приводу достатньо великого очікуваного зростання тарифів. Ви знаєте, я, напевно, трошки адвокатом з приводу працівників Мінекономіки виступлю. Я думаю, що таке дійсно таке підняття буде. От ми активно тільки щойно обговорювали питання тарифів на тепло, власне. От бачите, ми вже сьогодні з вами констатуємо, що, ну, як мінімум в багатьох областях сьогодні вже почався процес підняття тарифів. Просто хочу нагадати, з 2018 року тарифи не мінялися, зараз нова ціна на газ. Це то, що, Голос Юрійович, 100% ми будемо мати зараз підняття тарифів на тепло. В усіх містах, без виключення, гарантую. Містах. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Далі. Це буде абсолютно стосуватися всіх, всього комплексу тарифів. І водовідведення, водопостачання. Тобто там, де ми побачимо сьогодні нові тарифи, там, де ми побачимо сьогодні нову ціну на газ, там, де ми побачимо нову ціну на електричну енергію, а водопостачання – це електрика, будемо відверті, всюди будуть рости, тарифи. Так що Мінекономіки, напевно, сказало правду. І, напевно, дійсно таке зростання буде. Так що тут, на жаль, не варто щось дуже сильно говорити. Приблизно та сама ситуація, напевно, і буде з газом. І в мене є дуже велике відчуття, що якщо на європейських хабах, от, власне, про що йдеться мова, літом ціна не впаде, то що буде восени? То, власне, ми маємо розуміти, літо – це період закачки газу в газові сховища. Ми з вами споживаємо той газ, який закачаний літом. І якщо там буде стояти ціна 13 гривень газу як товару, то я думаю, що НАК «Нафтогаз» підійде до перегляду річного контракту.
Ми запитували Гераса, він сказав ні, буде до кінця року. Пан Герус сказав, що не буде підніматися тариф. Я просто кажу те, що сказав пан Герус. Ретранслюю. У Каті запитання до пана Андрія, будь ласка. Через інформацію хочу просто для розуміння, наскільки для людей важливе питання підняття комунальних тарифів, бо воно зараз хвилює людей більше, ніж війна, більше, ніж безробіття, більше, ніж корупцію. Зростання тарифів українці вважають однією з найбільших проблем в Україні. І зараз у нас на цю хвилину люди заборгували 80 мільярдів гривень. І от що з цим робити, це теж велике питання. І чи розуміє взагалі наша влада, що піднімаючи тарифи, у нас буде чергова криза, це криза неплатежів, бо людям у нас ж зарплата не йде за підняттям тарифів. Це ж очевидно, пенсії не зростають, пане Андрію. Ответ на этот вопрос очевиден. Это вопрос выживания. Это вопрос выживания и тот уровень задолженности, который на сегодняшний момент уже в нашей стране возник по уже потребленным жилищно-коммунальным услугам, говорит сам за себя. И я бы хотел немножко уточнить то, о чем говорил уважаемый народный депутат про фонд энергоэффективности. Позволю себе уточнить. Субъектом участия в проектах фонда энергоэффективности не являются органы местного самоуправления. Субъектом участия является исключительно ОСББ. А для этого необходимо наличие какой-то воли, консолидированной в один кулак у каких-то людей, которые способны это сделать. Это первое. Второе. Вопрос тарифа образования, ценообразования крайне неправильно рассматривать исключительно в контексте энергетической составляющей. Она превалирующая. Она может на 70-80% быть в структуре себестоимости, но мы не должны забывать про средства доставки, про логистику этой услуги. Транспортирование. И в данном случае, если мы говорим про газ, то про газ, про R&B тарифы мы еще не говорим. То в контексте электроснабжения мы уже несколько лет слышим про РАБ-тарифы, R&B, ну, стимулирующее тарифообразование называется. Именно здесь будет заложен основной потенциал роста. И те 32%, которые мы видели на графике, ожидаемый рост... Минэкономики, да. Ну, по Минэкономике. Я уверен, что это сидит именно в вопросах доставки, потому что вопрос доставки, он хромает. Эта инфраструктура уже уничтожена почти. Дякую. І в доставки, извините, і в доставки. Ну, еще раз поймите, и то, что пан Юрий знает очень, точно так же, как и я. Если на энергорынке, который у нас новый энергорынок, уже убытков накопил 50 миллиардов, не хватает денег, то дырку надо чем-то закрывать. Чем? Из бюджета денег не дают. Конечно. Облигации все собирается выпускать, но это все равно заимствование. Вот эту дырку и хотят закрыть чем? Повышением тарифа для населения. Ви ж зрозумієте, що нас люди не платять. І що? Ні, смотрите, електроенергія від тепла відрізняється чим? Чоловік не платить, його, ну там рубильник є, розумієте? Тому дисципліна платежей в електроенергетиці намного жорстче. Поэтому электрикой просто будут, но они не понимают другое. Повышая тарифы, они будут загонять в энергобедность, когда люди поймут, что им реально свечку легче купить. Понимаете? И это реальное понятие, это беда Европы сейчас, энергетическая бедность, когда человек зажимается и не пользуется благами. Пользуясь случаем, я хочу вот обратиться ко всем нашим представителям украинских городов. Я вас прошу, вот закончится праздник, возьмите группу соседей, обратитесь к своему мэру, к своему исполкому, пусть они немедленно проведут у вас в городах слушания, и доложат, каким ожидается тариф на тепло при новой цене на газ. И вы поймете сразу сами, вас не мы будем убеждать, и не Герус тот же самый великий. Вы сами поймете, насколько ваша местная власть собирается или не собирается повышать тариф на тепло и на горячую воду, там, где она осталась центральной как услуга. Дякую, практически. Дякую дуже. Інна Совсун долучилась до нашого ефіру, народна депутатка України, фракція «Голос». Добрий вечір вам, пані Інна. Добрий вечір. Давайте тоді одразу і вам надамо слово. Ми говоримо про тарифи, у нас тут палка дискусія. Зокрема, виходячи з прогнозу Мінекономіки, там, коли фактично тарифи по деяким позиціям зростуть цього року вже на понад 30%. Хтось висловлює занепокоєння з цього приводу, хтось взагалі каже про те, що це неправдиві прогнози, які не мають під собою жодного обґрунтування. Як до цього ставитесь ви? Чи дійсно ось буде така реальність вже цього року, коли тарифи по деяким позиціям, вода, там, ліфти і так далі, тому подібне, все це зросте на понад 30%? Це питання непросте. Ми дійсно побачили прогноз Мінекономіки, який говорить про те, що зростання тарифів буде. І я думаю, що основна причина, чому всіх це так обурило, тому що це геть іде врозріз з обіцянками влади про те, що тарифи будуть знижуватися. І тут, направду, треба добре розбиратися, коли влада була неправа.
тоді, коли обіцяла те, що нереально було виконати, чи зараз, коли все-таки щось порахувала і каже, а насправді буде ось так. Але мені видається, що щонайменше суто політично геть неправильно спочатку виходити казати, ми знаємо, як знизити тарифи, а потім виходять люди, які щось десь порахували, зробили розрахунки, кажуть, ні, тарифи насправді будуть зростати. Це політично безвідповідально. Якщо було розуміння, що тарифи насправді будуть зростати, то треба було це чесно казати. І казати, які будуть заходи для того, аби мінімізувати впливу цих підвищених тарифів. Та, а так зараз люди почувають себе ошуканими, тому що їм обіцяли одне, а зараз починають робити щось зовсім інше. І тут уже, знаєте, не вистачає місця в такому випадку експертні фахові дискусії на тему того, а якими ж мають бути тарифи. Тому що всіх просто захоплюють емоції і почуття. Другий момент, про який треба говорити. Мені знається, що здається, що коли ми говоримо про тарифи, ми розуміємо, чому для України це питання таке чутливе. Тому що тарифи для українців, для великої частки українців, сьогодні з'їдають велику частку їхнього бюджету. І якщо подивитися на частку бюджету, які вони з'їдають для українця в середньому і для поляка, сусідній Польщі, то, вочевидь, це непорівнювана велика вага, яка, власне, впливає на добробут українців. Але проблема тут, з одного боку, є в тарифах і в тому, наскільки вони справедливо розраховуються, але це, я думаю, ми далі підемо в глиб цієї дискусії. Але у нас є інша глобальніша проблема, це, що просто українці бідні. Розумієте, якби українці заробляли більше, якби була реальна стратегія економічного зростання, то, в принципі, це коливання тарифів, та, або там природнє підвищення тарифів, яке скрізь відбувається, люди б не так сильно відчували. А просто через те, що українці бідні, то, звичайно, що для них так будь-яке зростання, воно є вкрай чутливим, бо воно дуже різко відбувається на добробуті окремо взятої родини. Ми, до речі, порівняли цифри, скільки платять за комуналку в Україні, скільки платять у Європі, і ми поспілкувалися з нашими кореспондентами у Берліні та Брюсселі, і вони попросили їх показати свої платіжки. Так от у Бельгії за квартирою доходів те, що за квартиру площею 80 квадратів. Абсолютні цифри не показати. Я вас прошу, ну, давайте я буду говорити. За квартиру площею 80 квадратів платять 230 євро, це 7,5 тисяч гривень. У Берліні приблизно так само. Опалення там розбивають по вартості на весь рік. В Україні приблизно ж за таку квартиру ми влітку платимо по 1,5 тисячі, а взимку з теплом, ну, звісно, дорожче. Якщо підсумувати, то у Європі в середньому комуналка вдвічі дорожча, ніж в Україні, але середня зарплата у нас і там відрізняється у 6 разів. Да. Ну, це ключове. Можна я цифру наведу? Так. То, власне, щоб це ілюструвати. За порівняльними даними ми бачимо, що, до прикладу, по воді, тільки споживання води, це те, де вдалося знайти дані, українці по відношенню до середньої заробітної плати платять 1,86% своєї середньої заробітної плати, яка в Україні є, за воду. А, до прикладу, в Польщі аналогічний показник становить 0,83%. Так, в Румунії 0,93, в Литві 0,52. Тобто ми дійсно від середньої заробітної плати платимо вдвічі, а подекуди і втричі більшу відсоток порівняно з Східною Європою. Давайте просто пояснення в такому разі почуємо від пана Камельчука. Скажіть нам, будь ласка, ну, пані Інна Совсун абсолютно правильно сказала, зазначила, що навіщо обіцяли зниження тарифів, а отримали по факту підвищення? Чи з бідністю, ну, ми боремося? Ми ж зараз не проводимо якусь виборчу кампанію, так, і в нас не дебати на тему, чого казали і не зробили. Стоп. Правильно? Одне обіцяли, зараз ми бачимо інше. Ну, я думаю, що людям насправді цікаво, що буде далі, а не те, що не виправдалися наші сподівання, що дійсно знайдеться спосіб. Вони вас обирали спосіб. За ваші сподівання, вони вас обирали за ваші надії, вони вас обирали, тому що вірили тим словам, які ви говорили, і ті лозунги, з якими ви ж вийшли. І ви думаю, обіцяли зниження люди тарифів. Не тільки за ці лозунги обирали, вони розуміли, що ми можемо реально подивитися на речі, і там, де можна, їх підкоригувати. От я буду продовжувати говорити, що в нас єдиний вихід те, який робить весь світ. Вся Європа, можна поїхати подивитися в сусідні країни. Вони модернізують обладнання, вони зменшують витрати на будь-які ресурси. І тільки це єдиний вихід. Юрій, так робіть теплокомуненерго. Так робіть це. Чого ж ви це не робите? Дивіться, ще раз. Ну, денег нет. А давайте будемо з повагою один до одного. Я завершу думку. Я ні одного тут в студії не перебивав. А варто було б? А не варто. Я думаю, що краще з повагою один до одного дати можливість висловитися. Згоден. Я коротко кілька речень. Ще раз повторю. Данія, Німеччина,
Великобританія, будь-яку ще країну можу вам назвати, вони вертаються до централізованого теплопостачання після того, як в них було індивідуальне. Тому що вони змогли модернізувати, змогли перейти на альтернативні види палива, які здешевлюють якраз собівартість тепла, так? І в них люди повертаються назад, тому що тариф зменшився на 40-50%. Це наш єдиний вихід. Друга річ – модернізація, енергомодернізація будинків. Зараз є кошти, от 300 мільйонів, я уточнив цифру, 300 мільйонів Україна отримує на модернізацію громадських будівель. Але є ще людські, так би мовити, будівлі, загальнолюдські, не тільки громадські, якісь там державні установи і так далі, так? Це може вирішитися з допомогою приватних інвесторів, через ескоконтракти, мої колеги це знають. Це не настільки поки що масово, але іншого виходу за наявних ресурсів держави поки що я не бачу. І ці законопроекти зараз якраз мають бути придані. Простими словами, що це означає? Бере хтось, хто має гроші, вкладає в енергомодернізацію будинку, 5 років чи скільки там за контрактом приблизно, отримує різницю, яку він створив з допомогою цього, це може бути там 20-30%. А потім цей модернізований будинок залишається у власності тих людей. І вони починають платити вже знову менше. Але цей шлях треба було починати робити набагато раніше. Добре, дякуємо дуже. Всі матимуть змогу відреагувати, в тому числі на те, що сказав пан Юрій Камельчук. Але одразу після реклами, яка дуже швидко мене залишається.